Творча група програми «Цивілізація інкогніта» вирушила до берегів Чорного моря. Цього разу професор Бебек вирішив розкрити історичні таємниці міста Судак. Фактично 99% крепості не відкрито, і це своєобразна така терра інкогніта для археологів. Чи жив у Судаку всесвітньо відомий мореплавець? Та чи був Марко Поло подвійним агентом? Біографії Марко Поло є чимало білих плям. Неймовірні сенсації від Валерія Бебека далі у програмі. Вітаю вас, шановне товариство. Ця фортеця приховує чимало таємниць. Сьогодні ми розповімо вам про людину, яка в 13 столітті жила в Судаку, була губернатором в Китаї і написала книгу, яка вразила весь тогочасний світ. Її ім'я – Марко Поло. Еліни називали його Сугдеа, генуезці Солдая. Давні слов'яни – Сурож. Одна з середньовічних легенд оповідає, що місто Судак – виникло у 3 столітті нашої ери, а його назва означає «місто бика». Слід зауважити, що свого часу увесь південь античної України називався Таврида або країна бика. Дослідник Микола Чмихо вважає, що культ бика, пов'язаний з богом Зевсом, насправді має трипільське походження. Ці припущення дали підстави Валерію Бебеку висловити сенсаційну гіпотезу, що, ймовірно, місто Судак має більш древнє походження, ніж стверджує офіційна наука. Які відкриття чекають на професора у Криму? Дивіться далі. Заснування поселення на цій горі датується 212 роком і сягає тих часів, коли на кримських землях простягалося Боспорське царство. По тим даним, які у нас є, тут був оснований порт Боспорським царством. Тобто це була своєобразна, скажімо так, торговая колония боспоритов и плюс охранный гарнизон для защиты этого порта. Починаючи з 6 століття, південне узбережжя Криму знаходилось під владою Візантії. В ті часи тут було збудовано берегове укріплення. З кінця 7 століття місто опинилось під владою хазарів. У 8 столітті тут знаходився намісник хазарського кагана Тархан. Як помітив Валерій Бебек, Тархан – це бог грози у скіфів. Тож, можливо, тут були не хазари, а скіфи? З кінця 11 століття Судак переходить під контроль половців, а в 12 столітті в місті з'являються венеціанці. Генуезці, венеціанці були найбільш розвинені в тому, що стосується міжнародної торгівлі, міжнародних фінансів. Це були купці, так би мовити, з великим професійним досвідом. Вони вперше ввели так звану подвійну бухгалтерію, могли рахувати статки, доходи, прибутки. А по-друге, все ж таки, це були люди, які діяли не просто на свій власний розсуд. Певною мірою вони виконували місію священного престолу. Перше, монголи з'являються у Судаку у 1223 році і використовують Крим як місце для розвідки та зимівлі. Пізніше вони з'являються через 17 років під час нашестя на Київську Русь. І вже потім, після монголо-татарського нашестя, вже Судак був взят, включений в состав Улуса Золотої Орди і... опять же, использовался по тому же назначению, что и был до этого. То есть это был торговый порт, через который велась торговля с Северным Причерным морем и Средиземным морем. Использовался этот порт достаточно плотно. Здесь было достаточно большое количество населения в монгольский период. Согласно переписи населения, которую проводили монголы для обложения данью населения, население Судака на тот момент составляло порядка 8 тысяч человек.
За середньовічними мірками Судак був доволі великим та розвиненим містом. Тут існував свій водопровід, каналізація, торгова площа та велика кількість культурних споруд. Окремого дослідження потребує так званий монгольський період в історії Судака, пов'язаний з ханом Мамаєм. Венеціанці, а потім і генуезці брали участь у політичних війнах всередині Золотої Орди. Зокрема, вони фінансували військові дії Мамая проти волзьких татар та їх московських данників, а також надавали йому генуезьку піхоту. Во времена міжособних воєн в самому монгольському государстві, в самій Золотій Орді, коли темник Мамай приходив к власті, і венеціанці усилено в цьому участвували, фінансували всі ці міжособні воїни. Генуезцы воспользовались моментом и, скажем так, прибрали к рукам Кафу, Феодосию, Судак и еще ряд крепостей на побережье Крыма. Хотя это место переходило из рук в руки, потом, нарешті, оно отримало протекторат с боку Крымского ханства, а потом остаточно оно потрапило до рук Туреччины. И Туреччина зробила Судака так само, как и с Кафы, Феодосії, Керчі, тобто сучасних міст узбережжя Чорного моря, так звані ринки рабів. Фортеця тепер уже належала генуезцям, які проіснували на цих землях майже століття. Одного разу до берегів Чорного моря пристав корабель, на борту якого знаходилась італійська родина, яка в подальшому змінить уявлення своїх сучасників про світ, що шукали родичі Марко Поло на кримських землях. Дивіться далі. Під ударами мусульман падають фортеці хрестоносців у Сирії та Палестині. У 1261 році правитель православної Нікейської імперії відвоює у хрестоносців Константинополь і підпалює купецький венеціанський квартал. Саме в цьому кварталі разом з братом жив венеціанський купець Ніколо Поло, батько відомого мандрівника Марко Поло. Завчасно відчувши зміну ситуації, брати Мафео і Ніколо вирушили з Константинополя у напрямку Кримського півострова. Говоря о Марко Поло, нужно не забывать о том, что он был итальянцем, соответственно, торговцем. И с торговлей же и был связан его прибытие сюда. То есть его семья, которая занималась, выражаясь современным языком, бизнесом в Константинополе, предвидя, что будет изменяться внешнеполитическая ситуация, и то, что Константинополь уже долго не простоит, переводят свой бизнес сюда, на наше юго-восточное Крымское побережье. Є відомості, що родина Марко Поло жила в Судаку протягом 10 років. Валерій Бебек вважає, що мандрівник мав особливу місію, і його подорожі були суто дипломатичного характеру. Тож ким був насправді Марко Поло, дивіться далі. Не втримавши під своїм контролем Константинополь, західноєвропейські монархи разом із папою Римським починають складні дипломатичні ігри. Шпигунські місії Ватикану, на думку професора Бебека, діяли під прикриттям релігійних місій і торговельних представництв. Проте ми маємо розуміти чітко, що під видом торгових або благодійних місій посилалися саме розвідники королів чи пап, люди, які відпрацьовували таким чином, щоб їх не могли вичислити, що це саме є посли чи легати, представники західного світу, які шукають допомоги в далекосхідних монархів. Як ви думаєте, чому в 13 столітті християнізовані держави Європи налагоджували активні дипломатичні зв'язки з Азією? Це дуже просто. Після падіння Константинополя Ватикан і європейські держави намагалися дружити з імперією Богдана Чингісхана проти турків. В середньовічній Європі про Китай дізналися саме завдяки літературній праці венеціанця Марко Поло.
Це теж, звісно, свідчить про те, що людина, картограф, розкрив майже весь схід, і є свідчення, що навіть були такі вояжі подорожей до Бразилії, ще як перед Колумбом. Ну, правда це чи ні, але Індії точно побували. Достовірність його опису світу деякі науковці все ж ставлять під сумнів. Надто вже багато в його книзі неймовірних, а часом і фантастичних речей. Ніяких документальних матеріалів з цього питання не залишилось. Між іншим, деякі, знаєте, перегорнули велику кількість старокитайських документів, написаних ще старокитайською мовою, і в жодному, як це не дивно, на перший погляд, не знайшли навіть фактів перебування Марко Поло в Китаї. Критики Марко Поло, зокрема, закидають йому те, що він не згадує у своїй книзі про велику китайську стіну. Можливо, тому, зауважує професор Бебек, що вона не виконала своєї оборонної функції під час завоювання Китаю монголами. Великий шовковий шлях, започаткований трипільцями у 5-му тисячолітті до нашої ери, в середні віки був продовжений з України до Західної Європи. У 13-му столітті дипломатична місія Джованно Карпіні проїхала через Чехію, Київ на Дон у ставку хана Батия, а дипломатична місія Вільяма Рубрука через кілька років добиралася до ставки хана Батия південним маршрутом через Константинополь і Судак. Заслуги Марко Поло у відновленні зв'язків між Європою і Азією важко переоцінити. На думку Валерія Бебека, він працював не лише на Ватикан, адже навіть хан Монгольської імперії Хубілай начебто доручав йому розвідувальні операції, призначивши Марко Поло губернатором Янчжоу. І він був симпатична молода людина, розумна, яка знала розклади і європейської політики, і східної політики. І тому навіть є така версія, що він порадив Хубілаю віддати дочку іранському, як би сказати, шейху заміж для того, щоб навести торгові і політичні стосунки з Близьким Сходом. Та невже великий мандрівник був подвійним агентом? Враховуючи те, що династія Чингісхана походила з роду кияд-борджигінів, а в Венеції впливовим було сімейство Борджія, то, на думку професора, це може бути однією з розгадок таємниці Марко Поло. Професор вважає, що китайські монархи і князі Італії були родичами і мали одне арійське походження з берегів українського Дніпра. В біографії Марко Поло є чимало білих плям. Схоже на те, що він був не тільки успішним бізнесменом, але й одночасно таємним агентом кількох розвідок. А ось чи вдалося чингізідам посадити своїх людей на папський престол – тема для окремої розмови.